спонсор показу програми «Цінуй справжнє». Справжня якість з 1851 року. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Частиною української культури є народна музика. Вона приховує таємниці або ж розкриває секрети епох і народів. Україна має унікальний арсенал народних інструментів, які надають особливий характер та колорит нашій культурі. Одним з найбільш автентичних українських інструментів є сопілка. Згадки про неї зустрічаються ще в стародавніх літописах східних слов'ян 11 століття. Зазвичай її виготовляють з різних сортів дерев – клена, горіха чи бука, а також таких матеріалів, як глина, срібло, кістка, фарфор чи кришталь. Основа звуку сопілки – свисток, який знаходиться зверху корпусу. На корпусі також розташовуються до 10 пальцевих отворів, які регулюють її звучання. Фольклорний і насичений високими тонами, але водночас ніжний і мелодійний звук сопілки легко впізнаваний. Недаремно сучасні українські виконавці, аби вдосконалити звучання своєї пісні, наповнюють мелодію етномотивами за допомогою сопілки. А історія української сопілки та її популярність закликає зробити цей інструмент хоч і негласним, але символом українського народу. Спонсор показу програми «Цінуй справжнє». Справжня якість з 1851 року.